Жнивна кампанія у розпалі на полях Олександрійського району. Вже зібрали озимий ячмінь з урожайністю 39,8 центнерів з гектара. Зараз косять озимий ріпак. На мою думку, що врожай буде не гірший за статистичний за 5 років, які ми маємо. Да, ці жнива проходять в умовах таких складних. Країна перебуває в стані війни. Але аграрії докладають всіх зусиль для того, щоб зібрати вирощений врожай. На черзі збір пшениці. Поля Олександрійщини не постраждали, проте існує проблема з паливом. Якщо раніше господарства заходили в жнивну кампанію, маючи забезпеченість майже 100% паливом, то на сьогоднішній день зайшли в жнива, маючи забезпеченість в межах 50-55%. Але знаходять шляхи. Питання тяжко, але воно вирішується. Ще більш гостро стоїть питання збуту зерна. Воно стосується всіх аграріїв країни, тож і вирішується на державному рівні. А поки господарства Олександрійщини готують додаткові склади та комори. Аграрії намагаються зібраний врожай зберегти у себе в господарствах. Приймаються всі міри для збереження. Ну і сподіваються на те, що найближчим часом буде вирішено питання, як то кажуть, задали ви збуту цього врожаю, тому чекаємо рішень. Завжди важливі для аграріїв погодні умови. Спека, що дозволяє спокійно збирати ранні зернові, негативно позначається на розвитку соняшника, буряка та кукурудзи. Тож, аби отримати гарні врожаї цих культур, аграрії сподіваються на дощі найближчим часом. Євгенія Ніколаєва, телевізійні новини, СБН. 36 тисяч жителів Кіровоградщини мають цього року вакцинуватися від дифтерії та правця. Наразі щепилися лише 12% людей. Вакцини від цих тяжких інфекційних захворювань треба робити кожні 10 років протягом життя. Це можна зробити, звернувшись до сімейного лікаря або у поліклініку, де є кабінет профілактичних щеплень. Таких пунктів по області працює 86. Цьогоріч в Україні зареєстрували один випадок зараження дифтерією та 4 правцем. Серед них була дитина. Жоден з хворих не мав або протермінував щеплення. Дифтерія передається повітряно-крапельним шляхом, а правець попадає збудник у рану, при пораненнях, при травмуваннях і так далі. І під ситуація із дифтерією правцю, особливо під час військового стану, воєнного стану, вона надзвичайно ускладнюється. Ми знаємо, що через нашу область вже пройшла велика кількість людей, більше 150 тисяч, це лише тих, які офіційно зареєстровані, як внутрішньопереміщені особи. І тому сьогодні ми не виключаємо з такою великою міграцією занесення на територію області збудника будь-яких інфекційних хвороб. Картопляне пюре, тушена риба, салат, яблуко і компот. Таке меню чергового обіду для вимушених гостей Олександрії. Частування вже оцінила харків'янка Тетяна. Велике дякую за таке харчування організоване. Все дуже смачно. Порції великі, навіть занадто. Сьогодні, так як я жінка, мені сподобався салат. Безкоштовне харчування 250 переселенців отримують на базі ресторану «Симпозіум». До нас звернулася волонтерська організація і запропонувала організувати безкоштовні обіди для переселенців. Ну, як вся держава, як всі люди нашої держави, ми згодилися допомагати армії і треба допомагати людям, які залишилися без домівок. Звичайно, це різні страви. Намагаємося використовувати гарну продукцію, гарно приготувати. Для цього працюють наші повара, працює наш шеф-повар, працюють волонтери. Проєкт фінансує французька неурядова організація «Актіт» з допомогою місцевих громадських активістів. Ми приїхали з моніторингом подивитися, як все відбувається, як процес, який ми говорили, впроваджується, проєкт з громадською організацією. Та все супер, я поговорив з людьми з Луганщини, вони дуже довольні, і їм дуже смачно. Це головніше. Головне, що допомога доходить до людей. В Олександрії проєкт впроваджує Олександрійський гендерний інформаційний центр у партнерстві з міською радою та волонтерськими організаціями.
У нас в місті проживає понад 500 осіб, які не мають доступу до кухні. Так як от ми з вами місцеві, вони живуть або в гуртожитках, або на базі дитячих садочків. І цим людям дійсно потрібно гаряче харчування. Ми проводили тендер, і саме ресторан «Симпозіум» виграв цей тендер, запропонував найнижчу ціну. Обіди видають на підставі спеціальних талонів. У нас є спеціальна команда, яка видає ці талони. Вони розписуються за кожен день отримання талонів. Спочатку ми видали на 3 дні, сьогодні ми видаємо на наступні 3 дні. Ну а далі там, я не знаю, може на тиждень буде, на 10 днів. Це вже не від нас залежить, а від грантодавців, як вони. Тому що перші 10 днів спочатку будуть люди їсти, столуватися, потім буде перевірка, і потім на наступний термін буде видаватися. Під час обідів люди мають можливість додаткового спілкування, отримують не лише їжу, а ще такі важливі для них тепло і турботу з боку олександрійців. А у нас там гарячо, а у вас гарячо від ваших добрих діл. Тепло і спасибо. Для людей, які оказались в складній ситуації життєвій, це дуже важливо, тому що, ну ви знаєте, таке чувство зараз, що ну, ти покинутий, брошений, що у тебе нет почви під ногами. А тут от дають тобі почувствовати, що заботяться о тобі. Хто-то подумав, до сліз. Дуже дякую. Обіди для переселенців у симпозіумі готуватимуть щодня, крім суботи та неділі. Діятиме проєкт протягом 2 місяців. Євгенія Ніколаєва, Анастасія Гугленко, телевізійні новини CBN. Її звати Дана. Це так нам дівчата сказали, так вони її назвали. Дворічна вівчарка звикає до нового прізвиська. Її голодною підібрали на вулицях Краматорську тамтешні волонтерки. Саме ця вівчарка, ну я так розумію, просто покинули люди, коли виїздили з Краматорську, ну просто залишили її на вулиці. Нині ж собака в безпеці у Кропивницькому реабілітаційному центрі для безхатніх тварин. Разом з 4 десятками котів і собак її Катерина 2 дні тому вивезла з Краматорську власним авто. Виставили всі клітки в машину, так, щоб було зручно, і ми забили все, як скільки можна було цими клітками, ну, але ж тварин було більше. Цю трійцю привезли з Авдіївки, собаки разом несли службу у військовому підрозділі. Ці тварини до них прибилися, і зараз хлопці міняли місце розположення, місце дислокації своєї, ну, а тварин же ж вони не покинуть, кажуть, не можемо, заберіть, будь ласка. Після гучних обстрілів й довгої дороги тварини ще в стресі, але потроху адаптуються. В цьому їм допомагають волонтерки центру. Такий досвід мають, адже з 10 років опікуються безхатніми тваринами у Кропивницькому. Насторожені були ось ті, що з Авдіївки, то вони досі, ну ви бачили, напевно, що вони досі не поїли. Найважче тим пухнастим, хто ще донедавна мав люблячих господарів і домівку, розповідають волонтерки. Вони є, померла її хазяйка. Ось чи загинула, чи померли, не знаю точно. А онук зараз в ЗСУ. І ось вона залишилась одна. Працівниці центру впевнені, за кілька днів тиші тварини отямляться. Згодом їх щеплять, стерилізують і шукатимуть нових господарів. Вже навіть бажаючі є на неї. Нам вже 2 рази написали, 1 раз подзвонили, що хочуть забрати. Ну, будемо дивитися, будемо вибирати господарів і майбутніх. Юлія Бабак, Артур Переханян, телевізійні новини CBN. Музей-заповідник «Гайдамацька Січ» у селі Цибулеве, що на Кіровоградщині, з 10 років тому створив поет та краєзнавець Володимир Вознюк. Практично все з нуля. Якщо подивитись навколо, де ви бачите кущі, то тут так само все було. Все в бур'янах зарошує, це все камінь за камінем, частокіл за частоколом, руками ці всі корзинки. Дружина, я, друзі плели, працювали, і як воно... Приложена душа, грошей тут мало приложено, тому що коштів немає. А просто з того матеріалу, який я бачу, я зношу, звозю, і з нього практично все робиться. На території садиби є екологічний будинок, де можна заночувати. Він прикрашений картинами, домотканими полотнами, вишиваними рушниками, а ще тут пахне різнотрав'ям. Картини український, наївний живопис. От. Потім кераміка цвітнянська, до речі, цвітні у нас були гончарні великі. Окрім відпочинку в садибі, пропонують екскурсії до пам'ятника козака Мамая та до Перенової скелі. Її господар називає місцем сили.
Тут разом з добровольцями, які захищають Україну з 2014 року, власники садиби встановили пам'ятник на честь воїнів, які боронять українські землі понад 300 річчя. Там на ньому автентичний стяг Холоднояру, чорний «Воля Україні або смерть». На території Гайдамацької Січі чимало археологічних знахідок різної доби, починаючи з часів скіфської культури. На відміну від традиційних музеїв, тут можна торкатися всіх експонатів та навіть спробувати їх в ужитку. Вартість відпочинку у Гайдамацькій Січі – від 150 гривень. Щоб відвідати садибу, варто попередньо зателефонувати за номером, що бачите на екрані. Анна Гончаренко, Сергій Баранюк, телевізійні новини CBN.